Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Нарешті складний п'ятничний день дійшов до свого логічного завершення, і я вже можу поділитися з вами останніми новинами. П'ять місяців, починаючи з серпня місяця, ми боролись за виправдання мого підзахисного, звинуваченого батальйоном доблесним, батальйоном «Чайки» в тому, що він керував транспортним засобом в стані сп'яніння і відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння в передбаченим законом порядку. Коротенько обставини справи, друзі, це треба послухати кожному, тому що батальйон «Чайки» – це вмілий маніпулятор водіями. І вміє, ну скажімо, я не буду звинувачувати їх там у фальсифікації, але вміло вміє фабрикувати або недобросовісно складати протоколи по статті 130. Обставини справи. Мій підзахисний був зупинений поліцейськими, в принципі, правомірно, я рахую, поблизу міста Бородянка, в Бородянському районі, зупинений за те, що він керував мопедом без шолому. Логічно. Постанови по даному порушенню не було складено. Тим не менше, під час спілкування вони побачили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Вони перерахували різні ознаки, крім запаху алкоголю. Відразу переб'ю всіх хейтерів, які будуть знову писати, що ми захищаємо п'яних. У нас на руках є висновок лікаря про те, що мій підзахисний був абсолютно тверезим. Йдемо далі. Зупинили, виявили нібито ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти огляд на місці на камеру. Проте в ході спілкування без камери вони зазначили, що драгера немає. Тому треба їхати в лікарню. І отут відбулась маніпуляція. В лікарню запропонували моєму підзахисному їхати в Боярку. Але я нагадую, що зупинили його поблизу Бородянки. В чому, власне, звичайно, він відмовився, мій підзахисний, тому що до Боярки від Бородянки досить довго їхати. Назад поліцейські сказали, що вони його не відвезуть, тому що в їхні обов'язки входить доставка його тільки до закладу охорони здоров'я. Назад, типу, добирайся як хочеш. При цьому моєму підзахисному десь треба було подіти мопед. Він не міг на ньому в Боярку поїхати, тому що поліцейські сказали, що він має їхати з ними в автівці. Тобто пройти огляд в Боярці, повернутися якимось чином до Бородянки, забрати мопед і потім поїхати додому. Звичайно, що мій підзахисний відмовився. Поліцейські зробили все дуже красиво. Зупинили понятих на камеру. Записали відмову мого підзахисного. І, звичайно, відпустили. Склали відповідні адмінматеріали і відпустили. Дякувати Богу, підзахисний зателефонував і запитав, що робити. На що негайно ми сказали, негайно їдь в лікарню і пройди огляд. Вже через годину, після того, як він роз'їхався з поліцейськими, а це зафіксовано по часу, є протокол, час підкладання протоколу, і рівно через годину мій підзахисний пройшов огляд на стан сп'яніння в Бородянській центральній районній лікарні. Знаючи роботу Бородянської центральної лікарні, ми були приємно здивовані, тому що результат був дійсний, і жодного алкоголю в крові мого підзахисного виявлено не було. Звичайно ж, матеріали були передані до Бородянського районного суду. Ми попросили суд викликати поліцейських. Поліцейські традиційно не з'явились. І суд, власне, Бородянський районний суд не порахував за потрібне вникати в обставини справи після перегляду відео. От, власне, відео – це основний маніпулятивний факт. Чому? Тому що відео тривалістю 41 секунду. На відео моєму підзахисному в присутності свідків поліцейські запропонували пройти огляд на місці, причому це було сказано дуже швиденько, я нагадую, драгера в них не було, або поїхати в заклад охорони здоров'я. Причому, в який заклад охорони здоров'я поліцейські не зазначили. Просто заклад охорони здоров'я. На відео видно, що мій підзахисний вже дуже знервований. Він сказав, ні, все, не пропонуйте, я поїхав. Все, на цьому відео закінчилось.
Суд сказав, ну, що ви хочете, на відео відмова є? Є. Висновок ролі про те, що він був, висновок лікаря про те, що він був тверезий, ролі не зіграв. Тому що, я нагадую, відмова від проходження огляду на стан сп'яніння, вона абсолютно прирівнюється до керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Це порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху, де вказано, що відмова прирівнюється до керування транспортним засобом в стані сп'яніння. В чому підловка? Якщо брати статтю 266 КУАП, де вказана процедура проходження огляду, там написано наступне. Огляд проводиться на стан сп'яніння на місці поліцейськими в присутності двох свідків за допомогою спеціальних технічних засобів. У разі відмови водія від такого проходження або незгоди з результатами, отриманими під час проходження огляду на стан сп'яніння на місці, він направляється до закладу охорони здоров'я, перелік який затверджений місцевими адміністраціями. Але це вже написано про перелік закладів охорони здоров'я, вже вказано трішечки нижче. Тобто ми бачимо в статті 266, якщо швиденько його глянути, на місці або в закладі охорони здоров'я, без чіткого визначення, в якому саме закладі охорони здоров'я. Да, перелік визначається адміністрацією, але місцевою, але мається на увазі обласною адміністрацією, де просто є перелік закладів в кожному районному центрі. Але якщо ми, друзі, перейдемо до інструкції про проведення даного огляду на стан сп'яніння, в розділі 2, в пункті 9, ми чітко побачимо, що законодавець передбачає проходження, доставку з метою об'єктивного і достовірного проходження водіїв на стан сп'яніння, вони доставляються до найближчого, друзі, я підкреслюю, до найближчого закладу охорони здоров'я. Пройшло 5 місяців, і сьогодні відбулось засідання в апеляційному суді. Насправді, із 40 секунд відео, де не вказано, до якого саме закладу охорони здоров'я, чи в Боярку, чи в Бородянку, доводити було дуже складно. І те, що поліцейські не з'явилось, підтвердило той факт, що вони зманіпулювали. Чесно кажучи, я думаю, що нам би було складніше, якби поліцейські прийшли і сказали, ми пропонували в Бородянку, нам би було складніше довести, що пропонували в Боярку. Але разом з тим, водій поїхав, пройшов огляд на стан сп'яніння, і ми боролись з тим, щоб довести суду, що в нас не було підстав боятись пройти огляд. Мій підзахисний був тверезий. Але їхати в Боярку з Бородянки, витрачати час, залишати мопед серед траси, це не машина, її не можна закрити лишити, це мопед, який вкрасти дуже легко. Потім невідомо, як повертатись, ми довели, що це дійсно була маніпуляція. І сам факт того, що відео записане всього-навсього 41 секунду, в той час як інструкція поводження з засобами, які фіксують на відео розмову, які фіксують будь-які порушення на відео, та, зокрема на грудні камери водіям, передбачає, що спілкування з громадянами повинно фіксуватись від початку і до кінця. Дякувати Богу, 5 місяців нервів мого підзахисного, переживань, він дуже-дуже хвилювався. Ну, зізнаюсь, коли зачитувалось, після того, як суддя вийшов з нарадчої кімнати, як зачитувалось рішення суду, я сам дуже нервував, тому що реально 5 місяців ми боролись за правду. І зрештою, рішення Бородянського суду, яким мого беззахисного було притягнуто до відповідальності, сьогодні було скасовано. Тому, друзі, якщо ви знаєте, що ви тверезий абсолютно, записуйте на мобільний телефон те, що вам пропонують. Я нагадую, пропонування пройти огляд повинно відбуватись тільки в присутності двох понятих. Якщо понятих немає, така пропозиція така поліцейських пройти огляд, вона вже порушена. Якщо вам говорять їхати в лікарню, наполягайте, що це має бути найближчий заклад охорони здоров'я. По досвіду роботи з батальйоном «Чайка», у них ці маніпуляції проходять регулярно. У нас була справа, де мій підзахисний був зупинений в Макарові, а повезли його на огляд в Бородянку. Тобто, коли зупиняють в Бородянці, пропонують їхати в Боярку, коли зупиняють в Макарові, везуть в Бородянку. І такі от маніпуляції для батальйону «Чайки»
Це не рідкість і це звичайна справа. Тому я підкреслюю, до найближчого закладу охорони здоров'я. Заклади охорони здоров'я, в яких можна проводити огляд водіїв на стан сп'яніння, я посилання на нього, на наказ Департаменту охорони здоров'я по Київській області, Київської обласної державної адміністрації, додам в описі. І такі накази Департаменту охорони здоров'я кожної обласної державної адміністрації є. Підкреслюю, до найближчого. Ви можете бути тут ще теж особливістю, можете бути в Бородянському районі, але, для прикладу, найближчим до вас буде Макарівська лікарня. Тому оцю відстань треба враховувати, друзі, тому що пункт 9 розділу 2 інструкції про проведення огляду водіїв на стан сп'яніння передбачає саме до найближчого. Тому, друзі, не вживайте за кермом, якщо ви знаєте, що ви тверезі. І якщо сталася вже така подія з поліцейськими, що ви не можете досягти згоди, в обов'язковому порядку пройдіть цей огляд самостійно і постарайтесь писатись 2 години. Тому що коли ми прийдемо на суд відстоювати правоту відмови від огляду, ми принаймні повинні суду показати, що нам не було чого приховувати і ми були тверезі. Тому що якщо такого висновку не буде, у суду обґрунтовано може з'явитись підозра на те, що ви відмовились від огляду, тому що дійсно перебували в стані сп'яніння. По сьогоднішній справі я був абсолютно впевнений в правоті клієнта, оскільки він був тверезий, і це було підтверджено документально оглядом від лікарні. Тому, друзі, будьте обережними. На жаль, так складається, що серед поліцейських є люди, які маніпулюють, не знаю, з якою метою, щоб організувати показник. Але найбільше, коли от ми стикаємося з такими справами, де маніпулюють, зловживають своїми там повноваженнями і фабрикують протоколи по 130, найбільше мене в поліцейських дратує цинізм. Тому що від того, що вони склали протокол, реально може залежати людське життя. По-перше, це по частині перший непідйомний штраф, це 10-200, і плюс людина залишається на рік без права керування транспортним засобом. А є люди, які саме водінням вантажівок, там будь-якого автомобіля заробляють собі на життя. Тому поліцейський одним розчерком руки може залишити, по-перше, людину без значної суми грошей, а по-друге, рік може лишити реально без роботи, відповідно, і без засобів до існування. І тому, з якою легкістю поліцейські це роблять, мене це просто вражає. Друзі, будьте обережними, не порушуйте правила дорожнього руху і вчіть свої права і обов'язки, звичайно, але в першу чергу права, щоб ви могли самостійно, без допомоги адвокатів, захистити себе. Будь-які запитання щодо дій з поліцейськими, пишіть в коментарях, по можливості будемо відповідати. Посилання на наказ Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації буде в описі. Коли рішення з'явиться в реєстрі, ми також в описі до цього відео докріпимо посилання на нього. Друзі, дякую за увагу, підписуємось, ділимось відео, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей. Дякую.